Є ще Василій Галаванов, колишній генпродюсер телеканалу News з телеканалу Медведчука. А генпродюсер це не рядовий пропагандист, Я покажу, це набагато вищий рівень, та, який е, анонсував е, спільне шоу разом із Малаховим такі Надо поговорити. Та це було в 2017-му чи ні, це було в 18-му, здається, чи навіть у 2019-му році він після того. До повномасштабного був кілька разів на зустрічах з президентом там на шашликах. Після повномасштабного став одним із ведучих національного телемарафону і літав навіть у Стамбул, коли там перший час у нас були перемовини з російською делегацією. Тобто, це людина відверта, яку можна назвати пропагандистом руского міра, пропагандист, який працював проти України. І це, і це абсолютно очевидно. У нього антиукраїнська риторика була весь цей час. І зараз е, наші правоохоронні. Ці вдають, що нічого не відбулося, нічого не сталося.